Поки Артур робить собі вранці зачіску, ЗСУ встигає просунутися на кілометр вглиб окупованих територій. Хай, це кардіопросмажка, шоу, в якому зіркові гості читають один про одного гострі жарти від мінус першого. А ми всі дивимося за коливанням їхнього пульсу. В кого більше підскочив, той і програв. Сьогодні просмажує настільки старого ведучого, що його першим замовленням була тайна вечеря. Він, до речі, тоді 30 серебряників заробив. Дядя Жора, ваші оплески, будь ласка. Привіт! Ну і я також поздоровуюсь. Добрий день. Сьогодні просмажу людину, яка може виїхати за кордон під виглядом манекену з Бершки. Артур Логай! Дядя Жора – це людина, яка ніколи не залишається після світських заходів на фуршет, тому що, цитата, «Ні холодця, блядь, ні кров'янки». Хорошо. Тоді. Коли Артур в Мелітополі чув від хлопців з двору «Фу, це піпідерські», одразу купував собі таке саме. Пісні дяді Жори в Spotify як грибок в басейні. Якщо один раз підчепив, то вже ніколи не позбудешся в рекомендаціях. Да, тут не поспориш. Ну да, грибок же спорами розмножується. Ні-ні, золотий. Блять. Тих, цей поток. Зупиніть. Так. Шутяга від золотого голосу країни. Першою на всю країну Артура Логая оголошувала на X-Factor Оксана Марченко. Виходить, що він став знаменитим за допомогою губ, які смоктали Медведчуку. Не знаю. Це класно. Кость, досить рахувати коментарі в Ютубі. Дивись, я зареєструвався у застосунку для знайомств. Прикольно. Андрій, ну, сорі, але в тебе не модельна зовнішність. Ти якщо є модель, то якогось Боїнга. Чувак, якщо ти пишеш, що можеш 7 разів за ніч, то додай по-чесному, поїсти. Я тобі рекомендую, зміни радіус пошуку на сантиметрів 12, щоб можна було членам одразу дотягнутись. Добре, напишу тоді просто, в мене немає шкідливих звичок. Окей, але пиши по-чесному, немає шкідливих звичок, яких ти не практикуєш. Ти такий розумний, ну а що мені тоді написати в описі? Ну, якщо ти хочеш, щоб клюнула будь-яка, напиши пінап. І зустріч буде вже сьогодні. Сьогодні? Так. Де? Як де? У закріпленому коментарі під цим відео. Вам там ще й бонусів дадуть. Так, дядя Жора дуже боїться смерті, адже тоді перед очима проноситься все життя, а він реально мене в цю хуйню другий раз бачить. Поки Артур робить собі вранці зачіску, ЗСУ встигає просунутися на кілометр вглиб окупованих територій. Дядя Жора, коли співає свої пісні, завжди просить діставати з мікрофону батарейки, тому що, ну а раптом він вмінкнеться, нахуя мені той стрес? Це для людей стрес, для мене то по приколу. Для мене то просто бабки, нічого лічного. А от люди після моїх пісень визивають психолога, бля. Артур наскільки любить жінок, що навіть груди матері смоктав зі стояком. А я маю. Кончені. Тупо кончені. Я навіть не буду уявляти це. Стало відомо, що Грета Тунберг приїхала в Україну для того, щоб дати пизди дяді Жорі за те, що він зіпсував дерева на свої збірки анекдотів. Бля, моя збірка анекдотів вже така популярна стала, бля, ти більше не вийшла вже. Так. Артур Логай мріяв народитися в часи німого кіно, щоб не казати ту хуйню, що його змушують говорити в українських серіалах. Дайте я обійму людину, яка написала це.
Хто це зробив, блядь? Це хтось з них по-любому. Плюс 8, на нахуй. Плюс... Бля, ну ти тут бачиш, яку хуйню говориш, аж ти. Аж серце не витримує. Хтось дзвонить, вибачте, я забув поставити на режим. Кардіолог. Алло, бля, Артур, що там в тебе робиться? У мене зашкалілі датчики. Блядь, ребята, що ви зробили з людиною перший раз в житті, тримає в руках смішні жарти і починає смішно жартувати сам. Так, коли дядя Жора помре, його поховають разом з фокусником, бо так нахуй дешевше. Таке, да. Таке, що там, нормально все, нічого? Це не дочекаєтесь, блядь, так. Артура Логая часто плутають з Владом Ямою, бо його теж називають отой хуй з танців зірками. Сперматозоїди дяді Жори вилітають з нього зі швидкістю 300 км на годину, бо дуже раді, що з'йобуються від нього. Таке. Така шутяга. Давай. Щоб вжитися в роль, Леонардо Ді Капріо сів за штурвал літака. Дастін Хоффман жив на вулиці, а Артур Логай ходив на гіпноз, щоб йому вселили, що Київ днем і ночі це ще та хуєта. Мені кажеться, там одне слово проїбав. Ні, є. Ні, хуєта тут є. Все на місці. Так, ну і на фіналі на правах переможця. Хочу сказати, що підписуйтесь на канал «Мені вперше», ставте там дзвіночок, пишіть коментарі, а за найвеселіший, найкласніший коментарій я подарую собілка анекдотів за 10 років, за best анекдоти дяді Жори. Нова книжечка, ось вона отут, зараз з'явиться отут, отут, і тут, да, з'явиться, домалюйте. Короче, отут буде книжка така, ми покажемо, як. І за найсмішніший коментарі і шутяву подарую оце суперприз. Так, ну що, почекай, бачите, Артурчик, дякую тобі, а сьогодні виграв я. Перемога!